глядачам телеканалу «Київ». Програма «Столиця». Продовжуємо свою роботу і говоримо, підбиваємо основні політичні підсумки дня сьогоднішнього. Передусім будемо говорити про те, що Україна не причетна до будь-яких перекосів у виборах в Сполучених Штатах Америки, не на бік жодного кандидату. Про це сказали у тамтешньому українському представництві, посольстві в Америці. Це відповідь була на твіт самого Трампа, який звинувачував нашу сторону, начебто Україна допомагала одній із сторін на виборах. Щодо інших подій, стрілянина за товцями у Дніпрі, тепер уже відомо, п'ятеро учасників, двоє поранених, там двоє загиблих, точніше, там були учасники АТО, автомат Калашникова. Чому в людей зброя, чому вони вирішують свої фінансові проблеми в такий спосіб у демократичній країні, як з цим боротися? Ну і говоритимемо про конфлікт на Донбасі, агресію Росії та гарячі війни, про те, що говорив представник США Волкер. У нас в гостях Ганна Гопко, народний депутат України, позафракційна, голова комітету Верховної Ради України у закордонних справах. Добрий вечір. Добрий вечір. І Петро Олещук, політолог. Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, передусім запитаю вас, ну, зараз немає активного голосування у Верховній Раді, ми не можемо спостерігати, що робить парламент, тим не менше, якщо є якісь у вас ініціативи або те, що вам болить із парламентського, я не назвав тут таких тем, ви можете запропонувати і так само сказати про те, чим ви займаєтеся саме. Ну, а я би почав передусім із стрілянини, тому що це те, що відбувається, в принципі, у місті мільйоннику, такому самому, як Київ. І це завжди неприємно. Ми пам'ятаємо, коли в Києві були ці перестрілки. Там війни немає, але виявляється, що люди вирішують за допомогою зброї посеред вулиць, там в житлових будинках свої справи. Це завжди неприємно. На вашу думку, це наслідки того, що ми переживаємо зараз військові дії, і так чи інакше це потім буде ще шлейфом за нами тягтися тривалий час? Чи це такі уже, ну, реалії сучасного світу? Бо ми спостерігаємо, як в Америці часто відбувається в дуже демократичній країні перестрілки навіть у школі. Але ж в будь-якому випадку і там, і тут потрібно шукати варіанти вирішення цих проблем. Як на це дивляться, наприклад, у Верховній Раді, ви як представник Верховної Ради, що стосується володіння зброєю і те, що стосується, в принципі, боротьби із такою криміногенною обстановкою суспільства? Особисто я не підтримую те, щоб давати громадянам володіти зброєю. От, вважаю, що, як прикладі, навіть в Канаді, де немає можливості, але треба покращувати соціально-економічний рівень життя людей, психологічну атмосферу. І очевидно, що в Україні ми бачили вже, скільки є учасників, які брали участь у війні на Донбасі, повернулися, наскільки потребують реабілітації, підтримки держави, наскільки психологічний стан дійсно вимагає допомоги лікарів, різної участі. Тому я вважаю, що суспільство настільки за ті останні роки виснажені, емоційно пережило багато трагедій, ми взагалі як нація, тому надавати зараз зброю, тим більше, коли ми проводимо реформу правоохоронних органів, поліції, і ще багато є прогалин, і вона є недосконалою, багато випадків, ті, що були недавно, там, під Києвом і досі. Тому треба дочекатися перших, скажімо, там, якихось заяв МВС, щоб зрозуміти, чому відбулася ця стрілянина, яка причина цього конфлікту. Тому зараз передчасно давати оцінки, не маючи доступу до додаткової якоїсь інформації, можливість проаналізувати. От, тому будемо чекати. Можу сказати, що мене зараз, наприклад, більше хвилює не те, щоб дати громадянам там зброю дозволити, хоча є ті парламентарі, які виступають за це. Я вважаю, що це не на часі взагалі, і противник цього на даному етапі. Наприклад, у нас була зустріч із представниками родин заручників в Криму, в Кремлі, і для того, щоб держава Україна піклувалася про цивільних ув'язнених, оскільки ми не виплачуємо жодних соціальних якихось допомоги. І це створює дуже таку психологічно напружену атмосферу на межі вибуху серед родин. І, зокрема, ми зустрічалися зараз із представниками полонених, політичних в'язнів,
які ми намагаємося допомогти розробити законопроект. Є один законопроект, поданий Джемільовим, але треба трохи його там досконалити. Це одна з тем, яка зараз, поки там літо, є можливість підготувати, щоб восени все, що стосується гуманітарних питань, а саме звільнення заручників, допомога їхнім родинам, які весь цей час є люди, які по 2,5 роки вже не бачать годувальника сім'ї, і держава мусить свій обов'язок, тому що є військові, яким ми компенсовуємо, допомагаємо. От, але щодо цивільних, визначення їхнього статусу. І тому дуже, я сподіваюся, що ці розмови, які і ці підготовка в РНБО законопроекту про реінтеграцію, яка йде, вони так само, як, бо це виникла одна з ідей представників правозахисних організацій, що треба було би туди включити ще питання захисту людей, гуманітарний аспект. У нас є телефонний дзвіночок, тоді надамо слово вам. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Так, називайтеся, будь ласка, і ставте своє запитання. Мене звати пані Анна. Безумовно, дуже неприємна та ситуація, яку підняв президент Америки відносно з претензії того, що підтримувала Україна його опонента. Але для мене і для дуже багатьох людей дуже тривожна ситуація склалась у нас. Пані Анна, скажіть, будь ласка, що ви думаєте з того приводу, чи не треба зібрати Верховну Раду назад? Великий, крепкий хазяйственник Гройсман сьогодні об'явив про повну ліквідацію концерна «Антонов». Вчора про продажу кіностудії «Довженка», кіностудії хронікально-документальних фільмів і так далі. Значить, хлопці покидали бізнес, відправив самих таких сильних молодих на фронт, а там тут тихаря за безцінь розпродати. Все, може і Україну назву продамо. Дякую. Дякую за ваше запитання. От, треба переглянути щодо конкретної заяви, там, я не знаю, чи ви моніторили, можливо, щодо того, концерну щоб... Антонова, але я вважаю, що концерн Антонова – один із стратегічних об'єктів в Україні, який потребує, скажімо, інвестицій для того, щоб, зокрема, наші, де ми на весь світ, гордість наша, це літаки, найбільший в світі вантажний літак «Мрія» Ан-225, ми могли серійне запускати виробництво, оскільки недавно Україна стала офіційним перевізником НАТО і США, зокрема, маючи такий от транспортний вантажний літак, але ми також із Саудами, Саудівська Аравія, Канада зробили ще один літак в цьому році. І я думаю, що літакобудування, як і космічна галузь, це мають бути ті рушії в економіці, де висока додана вартість, де є інженерна думка. Це той, що ми маємо спадок ще потужний, який ми маємо зберегти, примножити і за рахунок цього в економіці зробити квантовий стрибок. Тому що, з однієї сторони, нам Бог дав 7% світових запасів чорноземів і можливість бути потужною аграрною державою, експортувати там зерно, робити тут сировинну переробку. От, але я все-таки вірю, що справжнє майбутнє України – це економіка, яка базується на знаннях, це інноваційна економіка. І тут, я вважаю, що просто розпродувати наші ключові стратегічні підприємства – це є реальний злочин, і я хотіла б прочитати чітку цитату, що конкретно він мав на увазі. Є спроби деяких країн прийти на Антонов, можливо, під видом там спільних проєктів, запозичити чи вкрасти наші технології, а потім перенести виробництво в свої країни. Тому нам треба бути дуже, як скажімо, акуратним, підписуючи різні договори, але чітко розуміти, що шукати це партнерство стратегічне інвесторів, які забезпечать, що наші запатентовані розробки надалі працюватимуть на Україну, приноситимуть надходження в бюджет. Дякую. Будь ласка, тоді, якщо можете прокоментувати останнє запитання, а тоді повернутися до попередніх. Ну, там особливо поки що коментувати нема чого, тому що інформації достатньо мало, але є лише відповідне рішення про ліквідацію відповідного підприємства, опубліковане на відповідному державному порталі. Але саме по собі це рішення, воно нічого не означає, тому що ліквідація відповідного суб'єкта не означає ліквідацію підприємства як такого. Але тут може бути небезпека, пов'язана із зміною власників. Тому, безперечно, це все треба відслідковувати, моніторити. Але поки що у нас занадто мало, як на мене, інформації, аби робити якісь дуже далекосяжні висновки. Тому би я всіх закликав поки що
не вдаватися в якісь висновки на основі необмеженої інформації. Інформації скоро буде досить багато, я думаю, ми у всьому розберемося. Так, я от знайшов цю інформацію. Це справді Кабмін ліквідував авіабудівний концерн «Антонів». Тобто Кабінет міністрів України постановляє ліквідувати державний авіабудівельний концерн «Антонов», далі концерн. Друге, утворити комісію з ліквідації концерна в складі, згідно із положення, утвердити головою вказаної комісії заступника міністра економічного розвитку і торгівлі Бровченка Юрія Петровича, голові комісії забезпечити забезпечення заходів, пов'язаних з ліквідацією концерну і представлення в двохмісячний термін вимог кредиторами. У трьохмісячний термін Кабінету міністрів України ліквідаційний баланс концерну. І третє, призначити таким, який втратив силу, постанову Кабінету міністра України згідно із парламентом, перерахованому цьому переліку. Я перекладаю з російської мови, тому прошу вибачення. А що з російської? Не знаю, я знайшов от таку інформацію в Гуглі, на сайті «Вістей», яких вже немає чомусь. От, це єдине, що я міг поки що знайти, але посилання у них відповідно на 25... Це на Кабінет міністрів, так. Це відповідне міністрів. Рішення є. Але, повторюсь, з цього рішення зробити якісь висновки практично неможливо. Ну, так, тому що це все відповідно казуїстика, не більше. Так, можуть концерн тобто, мова лише йде про ліквідацію конкретного, так би мовити, господарюючого суб'єкта, але що буде на місці цього суб'єкта, з цієї постанови не слідує. Тобто цілком може бути така ситуація, що скоро виникне якесь приватне підприємство. Ну, я не думаю, що це приватне підприємство буде. Я думаю, що, в принципі, завод, як такий Антонов, залишиться, і конструкторське бюро. Це зарано коментувати. Тим більше, там у них зараз останнім часом ведуться розмови про використання їхнього аеропорту в Гостомелі і так далі. У випадку на рівні прем'єр-міністра не вирішується питання існування такого великого авіабудівного монстра, як Антонов, повністю. Можливо, окремі якісь тільки речі. Повертаючись до нашої тематики, я вам поставлю те ж саме запитання щодо, власне, володіння зброєю і перестрілок. Зрозуміло, інформація з'явилася, що там був один із учасників поранений, він сам є юристом, але так само він був учасником АТО, і він пояснює, що він ніякого відношення до перестрілок там 9 травня, здається, немає. Він просто був адвокатом звідти. А тут його брат попросив сходити там на зустріч, тому що до нього пред'являли певні фінансові претензії. Ну, от і в міліції кажуть, чи в поліції кажуть, що тут справа не кримінальна, а фінансова, вже з'явилися такі заяви. Тобто хлопці вирішували фінансові справи щодо там якоїсь землі чи ще чого-небудь. Їм сказали, що вони винні, вони кажуть, що вони принесли документи і не винні, і тут витягли автомат і почали стріляти. Ну, як це все відбувалося, нам в даний випадку не важливо. Сам факт, що це відбулося. Ну, сам факт, що це відбулося, ви знаєте, природа так побудована, що вона не терпить вакууму. І як тільки виникає вакуум, пов'язаний із державою, з виконанням держави її функцій, зокрема, ключовою функцією, пов'язаною з забезпеченням правопорядку, законності, ну і загалом нормальних умов для співжиття людей, от тоді відповідні ці питання починають вирішуватися на основі альтернативних норм, не пов'язаних із правом. Тобто, знову ж таки, повертаємося у світлі в лапках часи 90-х років зі стрілками, розборками і тому подібне. І єдиний запобіжний захід тут пов'язаний із нормальною повноцінною реформою правоохоронних органів і завершенням, при цьому, що органів у нас таких уже начебто створено багато, але ефективність їх наближається до достатньо низьких показників. І це також об'єктивна проблема. Тим більше згадаємо Дніпро, це таке достатньо специфічне місто, де з'явилася якась особлива ще муніципальна поліція, ми пам'ятаємо цю історію. Тобто органів, які повинні забезпечувати правопорядок, у нас начебто з'являється чим далі, тим більше і більше. А правопорядку, пов'язаного із цим, мабуть, стає не більше. Так. І це, мабуть, певна проблема, яку треба вирішувати, і це лише чергове нагадування. Чому чергове? Тому що воно виявилося настільки резонансним
і настільки швидко потрапило в ЗМІ, але скільки відповідних прецедентів, скільки відповідних історій не потрапляє в широкий розголос через ті або інші причини. Ну, якщо 5 людей отримують кулю, це важко не потрапити у всі стрічки новин в країні. Власне, не кожен день ходиш по вулиці або заходиш в житловий будинок, а там кажуть, ну сьогодні 5 постріляли. Так, ну дай Боже, щоб так, у нас що такого ніколи не було. Я помітив, що дуже активно реагували на коментар щодо цієї події. Мабуть, у вас ще якісь є коментарі. Я хотіла б раз дійсно підтвердити, що потрібно продовжувати боротися з корупцією всередині правоохоронних органів, ті початки реформи, тому що реформа поліції, нові поліцейські машини і гарні, чисті обличчя нових поліцейських, але без такого дійсно потрібного досвіду інституційної пам'яті, знання районів, мікрорайонів, хто з ким. Ну, тобто є ж певна, скажімо, там досвід, який ти, як би ти не ставився там до міліціонерів, а нині поліцейських, все одно є там досвід. Тому це певний час. Тепер дуже важливо, щоб дійсно, щоб ця реформа була посилена, щоб ключовий склад центральний так само змінювався. І бо гарно було сказано, органів правопорядку більше, а правопорядку все бракує і бракує. Тому я думаю, що треба продовжувати і ці факти, і вимагати конкретних результатів розслідувань. Саме от моральна частина того, що зброя потрапляє в руки і нею користуються, її можливо якось викорінювати із суспільства? Ми позбудемось колись цього, чи це вже те, що залишиться, що я починав програти? Якщо в суспільстві працюють інституції, де людина відчуває себе захищеною, захищеною з точки зору безпеки, вона знає, що поліцейські не будуть використовувати чи зловживати своїм становищем, щоб навпаки тиснути, як були неодноразові випадки. Як пригадуєте, там десь на Миколаївщині випадок, коли приїхали захищати жінку від п'яного чоловіка, в результаті помер чоловік від дії тих поліцейських і так далі. Тому чим більше всередині суспільства Україна, люди відчувають, що держава їх захищає, і економічно люди відчувають певний рівень, їм не треба грабувати, тобто вони мають можливість прожити і так далі. Тоді не буде виникати питання, чи потрібна нам зброя кожному там, тому що людині вона просто відпаде потреба, бо вона буде прекрасно розуміти, що функціонують ті інституції, за які люди платять податки. І тому чому мене завжди, коли я приїжджаю в регіони як депутат, і люди кажуть, от, а чи ви зможете нам дати більше грошей, бо нам потрібно? Я кажу, а ви підніміть руки там в залі, коли збираєшся, хто знає, який бюджет вашого містечка? От ми була там в Сєвєродонецьку. Жодної руки. Кажеш, колеги, ну, якщо ви хочете контролювати місцевий бюджет, щоб ці кошти, які є, часто це мільярди, ефективно використовувати, ви повинні збрати роздруківки з бюджету і розуміти, скільки вам обходиться як мешканцю конкретної громади утримання поліції, утримання дитячих садків, шкіл. Вже є закони, які дозволяють доступ до інформації, до бюджету, є можливості впливати. Є можливість брати участі, тиснути на конкретних депутатів. Ми ухвалили закон про персональні або поіменні голосування в місцевих радах, сільських, селищних, районних, обласних радах. Тобто вже зараз це вже законом зобов'язані. Якщо раніше тільки парламент ти знав, оскільки є голосування і на сайті ти бачиш, хто, який депутат як голосував. А тепер це доступно на рівні обласних. Тобто ти можеш прийти до конкретного депутата, знаючи, де він живе, сказати, Іван Петрович, а чому ви голосували за дерибан ділянки під якесь там підприємство? І це якраз і є продовження своєрідної революції гідності, коли люди не відсторонилися і не сказали, а тепер за нас побудують нам громаду і так далі, а беруть участь, і для цього є певні вже можливості. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Називайтеся, будь ласка, ставте своє запитання. Добрий вечір. Надежда, Київ. Це ви тільки то, що прочитали в інтернеті. А чого ви в інтернеті ще не читали? Как унижен человек в деревне, как избивают на смерть молодых ребят, прибывшие с АТО и ставшими там, в деревнях, большими людьми, практически начальниками над всеми, башками такими. Как они стреляют в пожилых людей, которые пасут своих гусей. Дякую, дякую. На цьому маю зупинити, тому що, ну, якщо ми почнемо звинувачувати усіх, хто прийшов за то і захищав кордони України в тому, що вони стали башками і стріляють усіх в деревнях, то на цьому ми погано закінчимо. Якщо знаєте такі факти, подавайте на них до суду. Я можу вам таке сказати. Вам відомі?
Я таких фактів не чула, але вважаю, що ваша порада звертатися, скажімо, там прокуратуру, звертатися. Ви можете написати звернення як громадянин до депутатів, які від вашого округу обрані. Можете до мене писати. Я електронна скринька, яка є на сайті парламенту, помічники її постійно читають і перевіряють. Ми просто повинні теж, як скажімо, розуміти і бути готовим до того, що наслідки війни, потреба допомоги, спілкування, от, але я б не вішала на всіх от відразу. Я не можу вішати на всіх, тому що я просто можу відповісти нашій глядачці, що у мене дядько повернувся за то, він не став башкою у селі. Він повернувся на свою роботу і її виконує, дітей виховує і так далі. А інший родич, він не повернувся за то і тим більше не став башкою в селі. Тому є різні варіанти. В даному випадку, в цій програмі, якщо ви хочете поставити запитання, подзвонити, ми обговорюємо конкретний випадок, де учасники колишній АТО взяли в руки в зброю, одні від неї постраждали, інші з неї стріляли. От і все. Це конкретні люди. Я просто хотів сказати, що чим відрізняється корисна інформація від інформаційного шуму. Корисна інформація, вона супроводжується подробицями. Тобто, вона виглядає приблизно таким чином. Такий-то, такий-то, прізвище, ім'я, по батькові. Повернувся за то. Стріляв такого-то, такого-то. Прізвище, ім'я, по батькові. В такого-то, такого-то. Да? Тоді це інформація, яка може претендувати на об'єктивність, яка може бути підставою для подальших дій, при цьому, що, наприклад, правоохоронні органи, вони зобов'язані, наприклад, порушувати кримінальні справи не тільки на основі заяв, але й, наприклад, на основі відповідної інформації, оприлюдненої у ЗМІ. Тобто, якби, наприклад, це пролунало в засобах масової інформації, і це справді був відповідний факт, це навіть є підставою для порушення кримінальної справи. Ну, а такі, знаєте, узагальнення, вони, як на мене, більше нагадують історії про розп'ятих хлопчиків, яких так само хтось десь бачив, але, знову ж таки, коли починаєш, питати, але ніхто не пробував. Ні, а коли починаєш питати, то тоді одразу з'являється інша інформація, ви розумієте? Тобто, ми повинні розуміти, що в ситуації бойових дій, в ситуації війни, існує ситуація, коли поширюється, в першу чергу, військова пропаганда. Чим характеризується військова пропаганда? Військова пропаганда завжди це була найбільш позбавлена будь-яких моральних критерій форма пропаганди, яка завжди абсолютно не звертає уваги на будь-який зв'язок з реальністю і орієнтована лише на досягнення певної мети. І тому я просто раджу всім нашим глядачам, слухачам завжди розуміти, що в ситуації війни ми перебуваємо так само в ситуації військової пропаганди, яка так само звернена і ззовні в тому числі. І це об'єктивна дійсність, від якої ми не позбудемося, допоки буде тривати війна. І це повинно так само впливати на наше сприйняття будь-якої інформації, яка поширюється, яку ми десь чуємо, бачимо. Десь ми щось бачимо, чуємо, знаємо. Десь ми щось начебто бачимо, чуємо, знаємо з інших слів. І це завжди треба, знову ж таки, до цього всього ставитися критично. Але якщо у когось є відповідні факти, то їм треба давати розголос, але саме як факт. Я приведу цитати, щоб не бути голослівним, спеціально для наших додзвонювачів. На місці перестрілки загинув учасник суперечки, демобілізований військовий Олексій Вагнер. І ще один ветеран АТО Максим Іващук помер у лікарні. Серед поранених правозахисник – колишній учасник АТО Едмонд Саакян. Чоловік розповідає, що на перемови до ресторану його запросив брат Роман, у якого там була призначена зустріч. От і все, вся історія. Тобто, чи пов'язано з тим, що вони були в АТО, чи не пов'язано те, що в одного з них була зброя, автомат Калашникова, ну, можливо, це і не пов'язані факти, це вже міліції з'ясовувати. На цьому можемо поставити крапку із перестрілками. У нас є ще події, тобто у нас є звинувачення Сполучених Штатів Америки в тому, що Україна підсуджувала. От, зокрема, Трамп звинуватив Україну у саботажі його виборчої кампанії. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повідомив про це у Твіттер. Спроби України саботувати кампанію Трамп потихеньку працювали, аби просунути Клінтон. Тож, де розслідування генерального прокурора, написав він. На що відповіли у українському посольстві, що відповідно заявляємо, уряд України не допомагав жодному із кандидатів на виборах 2016. Ми вдячні США за двопартійну підтримку України, зазначили у посольстві. Тепер можемо коментувати, власне. Ну, перше, Сполучені Штати Америки мають достатньо фахові, компетентні правоохоронні інституції, які
заяви, включно з президентом Трампом, можуть розслідувати і перевіряти ці факти і робити конкретні висновки. От, українська сторона офіційно, там, представництво наше дало свій коментар. Що я хотіла б сказати? Що є певна внутрішня боротьба всередині Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо рішення там, Конгресу, які хочуть обмежити, зокрема, повноваження Трампа в санкціях, які стосуються, зокрема, Росії, щоб він не міг там пом'якшити без рішення Конгресу і так далі. Ми бачимо, що є питання втручання Росії у вибори президента в Сполучених Штатах Америки, яке активно використовується для того, щоб починати кампанію там, проти Трампа. Багато хто там називає, що ця кампанія там всі... з наслідками у вигляді там, і імпічменту. Тобто є певні інтереси внутрішні різних сил. Що важливо після цього всього для України? Оскільки зараз ми бачимо, що є питання санкцій, і розглядатиметься сьогодні якраз голосування буде у Сенаті, за цей складний, за цей складний пакет, який б'є конкретно по Росії, бо він включає енергетичний пакет, він включає блокування Північного потоку-2 як газопроводу в обхід України. І ми бачили вже різкі заяви Європейського Союзу, щоб це рішення не пройшло, і Трамп його не підписував, і так далі. Чому я вважаю, що для України, зважаючи на внутрішню ситуацію в Сполучених Штатах Америки, і до того ми бачили, наскільки саме от втручання Росії, там воно допомагало по багатьох питаннях і українське питання вирішувати. Чому нам ключове після зустрічі Порошенка з Трампом в Вашингтоні. Після того, як ми побачили, що відбувся візит держсекретаря Тілерсона і Курт Волкер вже двічі здійснив Україну, включаючи зі Сходом, що теж важливий, вважаю, крок і його чітка заява про те, що там гаряча фаза війни, а не заморожений конфлікт, теж достатньо потужно. Тому для нас зараз, для наших національних інтересів, дуже важливо зберегти двопартійну підтримку і республіканців, і демократів в Конгресі. Для нас надзвичайно важливо втримати єдність і законодавчої влади, і виконавчої в Сполучених Штатах Америки. Для нас надзвичайно важливим, щоб санкції проти Кремля не були зараз там послаблені якоюсь з гілок влади в Сполучених Штатах після жорсткого рішення Сенату. І питання двосторонніх відносин, оскільки йде обговорення про підписання безпекової угоди, в рамках якої після вирішення багатьох там проблем, як експортний контроль, посилення корупції в секторі безпеки і оборони, ми можемо говорити про надання Україні там оборонної зброї. Тобто є ряд таких викликів, завдань, які ми повинні би робити. І тому зараз, скажімо, такі от заяви, як продовження розслідування, включити ще Україну, яка втручалась, ну, ви розумієте, Росія, є конкретні докази реального втручання Росії, кібератаки, фінансування політичних сил і кампаній, це проплачені експерти, тобто «Газпром» повсюдно. Ми запрошували в Комітет у закордонних справах Сесіль Васьє, французьку професорку, авторку першої там книги «Мережа агентів Кремля у Франції», яка написала французькою мовою, дослідила повністю, як Росія впливає. Ми бачили референдум в Нідерландах, як Росія так само реально фінансувала і проплачувала. Ми бачили заяви німецьких аналітичних центрів і німецької розвідки про те, що Росія взламала поштові скриньки аналітичних провідних центрів Німеччини. Тобто Росія потужно, їхня розвідка впливають, намагаються впливати на процеси. Втручання України, ну, нам справитися би з війною на Сході. Прошу. Ну, перш за все, треба розуміти, для кого безпосередньо ведеться твіттер президента Сполучених Штатів. Він ведеться, в першу чергу, для громадян Сполучених Штатів, а не для нас. І, в першу чергу, цей твіт у достатньо звичній, провокативній манері нинішнього американського президента намагається перевести загальну суспільну дискусію в дещо іншу площину, тому що ми знаємо, останнім часом це ключова тема номер один втручання Росії, обвинувачення, знову ж таки, на адресу президента в контексті цього втручання. Ну і таким чином він намагається змінити вектор даного дискурсу. Знову ж таки, як засвідчує практика, позиція президента Сполучених Штатів є достатньо багатоманітною. Вона, знаєте, нагадує російську іграшку «Матрьошка». Да? Тобто там існує, наприклад, позиція, яку висловлює Трамп у Твіттері, існує позиція, яку висловлює прес-секретар, існує позиція, яку висловлює відповідний керівник департаменту з комунікації Білого Дому. І вони можуть досить суттєво відрізнятися.
Для нас головне, аби це все безпосередньо не впливало на наявний політичний консенсус, який склався об'єктивно в Сполучених Штатах на даний момент політичній еліті. І ми бачимо, що цей консенсус, він працює, він діє, це, зокрема, відображається в новітніх санкційних законопроектах. Тобто це означає, що об'єктивно існує консенсус, який ми можемо назвати, ну, не те, щоб антиросійським, але налаштованим достатньо критично до співпраці з Росією. Ну і як наслідок ми можемо назвати цей консенсус проукраїнським. І як, знову ж таки, хоча сам Трамп особисто не критикує Путіна, не критикує, не дозволяє собі різноманітних критичних висловлювань на адресу Росії і постійно висловлюється про необхідність співпраці з Росією, але внаслідок існування цього консенсусу об'єктивно, політика в Сполучених Штатів, вона рухається в прямо протилежному напрямку. Хвороба Маккейна, вона може повпливати якимось чином на політику Сполучених Штатів в бік України? Адже це був один із таких борців за справедливість на нашій стороні, скажімо так. Ну, знову ж таки, ми з вами завжди схильні в контексті наших політичних традицій персоніфікувати політику і політичні дії, і все, що з ними пов'язано, тому що це у нас завжди в Україні, якщо політичні партії, то завжди іменні блоки, знову ж таки, вся політика розглядається. Це, до речі, в Росії відображається повністю, там вони всю політику завжди розглядають як якісь через особисті суперечності. Да? У них завжди там не Росія перемогла, Путін всіх переграв, там не, знову ж таки, не Сполучені Штати, а Обама у всьому винуватий. Тобто буде сенатор Маккейн продовжувати свою діяльність чи ні? Безперечно, це не поміняє? Безперечно, пан Маккейн – це великий друг України. І крім того, друг, я думаю, всіх вільних держав цього світу. І безперечно, що ми всі повинні бажати йому лише здоров'я. Тому що це справді сильна політична фігура, яких, на жаль, в сучасній політиці не так багато. Тому що зараз сучасна політика, вона відзначається відсутністю великої кількості сильних політичних гравців. Але я не думаю, що ті процеси, які існують, які продовжуються, які запущені зараз у Сполучених Штатах та у всьому світі, вони можуть бути зупинені через когось одного, через якусь одну людину, незважаючи на те, наскільки талановитою, значимою, та неординарною є ця людина, чи, наприклад, яку посаду вона займає, як, наприклад, нинішній американський президент. Це об'єктивні процеси, це об'єктивні зміни, і ті дії, які зараз відбуваються у Сполучених Штатах, вони засвідчують об'єктивний характер політики Сполучених Штатів по відношенню до України. Ви вже згадували про зброю і про приїзд до нас представника Сполучених Штатів Волкера. Отже, спецпредставник США щодо Східної України Курт Волкер заявив, що Вашингтон активно розглядає питання поставок оборонної зброї України для боротьби із бойовиками на Донбасі. За його словами, таким чином Україна стане досить сильною, аби змінити поведінку Кремля. Оборонна зброя дозволила б Україні, це його цитата, наприклад, захистити себе і відвести танки та фактично допомогла б зупинити російську агресію щодо України. Я думаю, спір про те, що це спровокує Росію або зробить Україну занадто самовпевненою, тільки погіршує ситуацію. Ми не будемо спорити щодо того, чи потрібна нам зброя чи ні. Що це може бути за зброя? Чи можемо ми розраховувати, і на що ми можемо розраховувати? І наскільки ефективно Україна її зможе використати? Чи стежать за цим Сполучені Штати Америки? Тому що ми знаємо, що коли до нас потрапляє щось, гуманітарна допомога, там, вибачте, труси, майки або це гроші, то дивним чином знаходяться люди, які примудряються навіть на цьому заробити. Потім німці дивуються, чому ми ходимо в тому, що вони в смітник викинули. І ще й купуємо це за гроші. А це дешевий одяг з Європи. То не з'явиться у нас в армії потім дешева зброя з Америки. Власне, хотіла б ще раз подякувати Курту за Волкер, за його візит на схід України, тому що він відразу, оскільки увага і світових центрів були прикута до його візиту, і його чітка заява, що там не заморожений конфлікт, а фактично гаряча фаза війни, вона чітко розставила акценти і показала, що в даному аспекті він займає таку позицію достатньо на боці, скажімо, правди. І це для нас надзвичайно важливим, оскільки після візиту в Київ він перебуватиме у Відні, він перебуватиме в Парижі, в Лондоні. І я сподіваюся, що його меседжі, ті враження живі від зруйнованої інфраструктури, шкіл, українських військових, він зможе передати для того, щоб нарешті Захід сформував дуже жорстку позицію щодо Кремля. Путін розуміє лише силу. І теж його заява щодо надання Україні оборонної зброї, вона теж чітко говорить, що
присутність Росії, чи те, що це може її роздратувати, не повинно бути обмежуючим фактором до того, щоб не посилювати Україну. І якраз я думаю, що ми повинні далі продовжити реформу в секторі безпеки і оборони. Край важливим є парламентський контроль, цивільний контроль щодо коштів, особливо ті, які відкриті статті, для того, щоб мати розуміння. Ви їх депутат бачите, що вони існують і працюють? Ні, я, на жаль, не бачу. Дивіться, я, наприклад, я виступаю за те, щоб був парламентський контроль, щоб міністр оборони приходив, хай це буде навіть в закритому режимі, але звітував. Так, як це роблять міністр оборони США, представники Пентагону, приходять в комітет Маккейна, і будь-який сенатор може поїхати на будь-який військовий об'єкт США і переконатися, що відбувається. Ну, от присвартувалися в Одесі судна НАТО, і там дозволили один день подивитися навіть українцям. Я не пам'ятаю, що таке робили на українській. У нас недавно, два тижні тому, був генерал американських військ в Європі, Ходжес, який спілкувався вільно з українськими парламентарями. Ви знаєте, нам достукатися парламентарям до українських генералів, це майже неможливо. Може, вони просто говорити не вміють? Треба навчитися. Я за те, щоб, якщо ми осучаснюємо українську армію, мають працювати соціальні ліфти. За ці три роки мають просуватися по кар'єрним щаблям ті люди, які ризикували своїм життям, які отримали новий досвід. Армія, крім того, що ми маємо... І хотілося б, щоб ще до цього списка, вибачте, я вам додам, вчилися в вищому навчальному закладі, не списували свої домашні роботи з інтернету, а писали їх з голови. І тоді ми будемо спілкуватися з живою людиною. Останній конфлікт ми бачили, коли парламентарі Оксана Юринець ініціювала кампанію зі Львова на захист Академії сухопутних військ, яка є у Львові. Тому що декому хочеться просто там дерибанити там частини чи повноваження на себе. Нам потрібен закон про національну безпеку, оборону для того, щоб чітко розмежувати, що входить в функції Генерального штабу, що в функції Міністерства оборони. В нас в нашому стратегічному оборонному бюлетені вказано, що в нас має бути цивільний міністр оборони. Як це є в ряду країн, в Німеччині жінка міністр оборони, який говорить людською мовою, Грузії, вміє перекладати цю в мову Японії, і так далі, які можуть спілкуватися, тобто чітке розділення повноважень, яке забезпечить ефективність реформування цього надзвичайного сектору. Тоді буде довіра. Тоді ми бачимо, що і в експорті озброєнь є наведено лад, ліцензування, і інші параметри виконано. І тоді для західних партнерів, особливо я дуже сподіваюся, що ми підпишемо двосторонню безпекову угоду з Сполученими Штатами, і це запустить також і процес щодо надання летальної зброї. І вже жодні відмазки чи, скажімо, ці виправдання, що от це зробить Росію агресивним, вони не будуть, тому що буде більше впевненості в Україні як партнері. Дякую. Якщо у нас є ще телефонний дзвіночок, ми швиденько приймемо. У нас 2 хвилини. Не залишається. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Так, дуже коротко. Недільні факти ICTV, це Пенчука, дуже багато програми приділили Трампу. І все в негативному стані. Що і 10 чи кілька чоловік із парламента... В негатив... Ми не встигнемо прокоментувати. Дякую. У нас 1 хвилиночка. Якщо в негативному стані, ми можемо тільки прокоментувати, встигнути, добре це чи погано. Ну, я не думаю, що треба відповідним чином поспішати з оцінками. І в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що Америка є наш стратегічний партнер. Ну, а хто безпосередньо в цей момент очолює Сполучені Штати? Це вибір американського народу, з яким ми будемо жити, співпрацювати, і в будь-якому випадку, оскільки це стратегічний інтерес Сполучених Штатів, стратегічний інтерес України, то в будь-якому випадку ніхто за жодних обставин цього не змінить. Я за те, щоб в Україні були незалежні медіа, а не всяких олігархів, як тому Пінчук, який нав'язував Україні план капітуляції. Згадайте його статтю в The Wall Street Journal, американському впливовому виданні, де він говорив про те, що Україна має прийняти ці болісні компроміси, відмовитися там чи від Криму, від НАТО, і натомість ми, може, побачимо від Росії якийсь мир на сході України. Я знаю, щоб олігархи менше втручалися в державні справи, не контролювали телеканали, які потім спозиціоновані як державна позиція. Дякую. Наші глядачці, якщо ви не почули відповідь на своє запитання, просто передзвоніть нам в наступному блоці, і ми більш розгорнуто відповімо. Я нагадую, у нас була Ганна Гопко, народний депутат України, позафракційна голова Комітету Верховної Ради України у закордонних справах. Петро Олещук, політолог, дякую вам. Дякую. І побачимося після короткої реклами в програмі «Столиця».